Росія стирає кордони між цими феноменами, де внутрішня загроза, а де зовнішня загроза, роблячи це руками самих же громадян. І це велика проблема. Сьогодні, чому Росія спрацювала ефективно? Тому що вони це зробили руками молдовських громадян. Оця сумнозвісна сітка Шора, вони туди рекрутували за такими маркетинговими законами, принципами місцевих жителів. І до комунікацій, і до персоналізації контенту, і до участі в якихось проплачених акціях. Тобто оце слабке місце, коли вони десь не розуміли місцевих особливостей, не розуміли якихось, я не знаю, культурологічних моментів, вони це все закрили і вирішили тим, що організували просто проплачену мережу, в якій це все робили ж місцеві громадяни за гроші. І це так функціонувало пірамідкою. Вони ще отримували там, скажімо так, бонуси за те, що там ще когось приводили, розширювали за рахунок своїх контактів цю мережу. І це дуже важко було вбити, тому що це, власне, і є громадяни.